І так, привіт, друзі. Зараз ми будемо вам розповідати про вузли. Це буде тема нас підніматися на всіх тренуваннях, на всіх походах. Коротко розкажу про мотузки, які вони бувають. Мотузки бувають просто як плоскі, якісь такі, типу як лямки, такі, да, ремішки. Це ми їх розглядати поки не будемо. Вони бувають резинки. Теж ми їх не розглядаємо, але в принципі вузли в них так такі самі. От. Бувають мотузки хебешні, які не горять, не плавляться, а просто вони горять. Теж вони незручні, вони специфічні. В биту, в походах вони не практичні. Але для тіла, якщо я хочу, наприклад, якусь придумати собі обв'язку, там, наприклад, да, там якусь таку, да, для тіла вони, контакту з тілом, вони хороші. В мотузках, якщо брати хебешні, то краще зав'язувати вузли, тому що вони торочаться, на кінцях треба зав'язувати вузли. Далі в нас йдуть мотузки, які тонкі, це якісь там, вони можуть бути більш м'які, більш жорсткі, більш, вроді би, як всередині, як шнурки, типу йдуть, да, що вона може бути об'ємна, всередині може бути пустотіла різної плотності, різної товщини, жорсткості, я вже сказав, ну і кольору, звичайно. Так, і йдуть мотузки вже такі більш товсті, вони вже приміняються для якихось навантажень вагових, да? Не можуть бути різної товщини. Як правило, вони йдуть вже синтетичні. Бажано їх, щоб вони не торочилися, там, не розлазилися, їх підпалювати на свічки, там, на вогні, і потім так акуратно їх склеювати, щоб вони не лізли нікуди. Значить, давайте ми зараз розглянемо вузол, який називається, він дуже розповсюджений, називається прямий. Тут в'яжеться звичайний вузол, тільки так, коли закручується цей, треба, щоб він повертався навколо другої мотузки. От, ну так, да? І заводиться, ну тобто, в принципі, цей вузол простий, він у нас отак іде. Прямий вузол. Він повзе. Тобто це треба пам'ятати. Якщо ви просто зв'яжете дві мотузки, з часом воно може так при навантаженні, яка воно буде змінюватись, воно може сповзти в сторону, а чи взагалі розв'язатися. Щоб цей вузол не розв'язався при навантаженнях взагалі, до нього додають так названі контрольні вузли. Тобто воно йде, обвивається навколо основної. От. І зав'язується сюди. Це у нас виходить прямий, ну, контрольні вузли. І таким чином у нас вже ці кінці, вони вже просто так собі не вилізуть. От. Але все одно при навантаженні цей вузол трохи повзе. Бувають випадки, що вам треба зробити вухо, щоб вухо було і воно було надійне. Приміняється вузол вісімка. От. Значить, якщо ми візьмемо мотузку отак на себе, і потім ми його хочемо засунути сюди, це буде один вузол. Але якщо ми його прокрутимо перед тим, як вставляти сюди, ми його ще раз прокрутимо додатково, то у нас вийде вузол вісімка. Ось так воно виглядає. І сюди вже можна цепляти карабін. До нього додатково бажано, щоб цей кусок цей теж не болтався, отак не заважав. Теж ставиться контрольний вузол, в'яжеться. І наша конструкція виглядає ось так. Вузол вісімка. Дивіться далі. Зараз ми будемо приміняти більш надійний вузол для зв'язування різних чи однакових мотузок. Значить, коли в'яжеться звичайний вузол, отак він в'яжеться, да? Просто в'яжеться він, да? Ви знаєте всі його, в нього заводиться зі сторони кінця, не основного, а цього короткого, заводиться другий кінець мотузки, іншої. Воно заводиться, йде паралельно прямо
разом з цим кінцем, тільки в зустрічному напрямку. Ось так. Раз, два. Тобто воно йде по цій мотузці, ниряє сюди, за нею йде. І потім заводиться ось сюди. Оцей вузол називається зустрічний. Іншу мотузку і теж її заводите з короткого кінця назустріч повздовж цієї мотузки, яка вже завезений вузол, получиться в нас зустрічна вісімка. Такий самий як принцип, як при зустрічному вузлі, тільки при такої більш іншому трошки вузлі. От. Тобто я слідкую уважно, як в мене йде ця мотузка, і повздовж неї так і веду зустрічну. Стараюся, щоб вона теж йшла, якщо вона тут йде з боку, то вона теж в мене повинна бути з боку, не перехрещуючись. Таким чином в мене виходить отака вісімка. Хочемо ще вам сказати, що ми можемо вам здавати спорядження своє в оренду. Якщо вам потрібний, наприклад, отакий шатер, він має довжину, ширину 4,5 на 4,5. Цей шатер, він чим хороший, що їх можна дотачувати один до іншого. Тобто, от у нас, допустимо, йде, бачите, додатково стінка до нього. Вона прищеплюється на будь-яку сторону. У нас зараз дві стінки, але може бути і всі 4 стінки. Шатри можуть кріпитися між собою. Тим самим це приміщення, воно у нас виростає в 2 рази довшим. Чи в 4 рази більшим. Да? Також можете з нас брати в оренду столи, стільці, мангали, котли, намети. Тобто ви можете повністю на нас розраховувати. Всім пока тоді. До скорих зустрічей.